що саме треба ставити на голосування, щоб ми не вийшли на завалення найважливішого законопроекту. Пане Ігор, я до вас звертаюсь, зупиніть цей цирк у Верховній Раді України. Пане Ігор, я звертаюсь до вас з проханням, зупиніть цей, Ігор. Ні, це просто цирк у Верховній Раді, друзі. Колеги, по одній хвилині від фракції, будь ласка. Домбровський, блок Петра Порошенка, будь ласка. Шановні колеги, я прошу перш за все навести порядок в залі. Андрій Володимирович, я прошу вас навести порядок в залі і не давати можливість зривати важливе голосування. Що це за єрунда? Шановні колеги, я прошу уваги. Я прошу всіх уваги. Ми розглядаємо один з найбільш фундаментальних законів, які є в нас на розгляді. Я розглядаю дану ситуацію як спосіб намагатись зірвати сесію Верховної Ради. Колеги, я закликаю вас. Я прошу від Народного фронту Ігор Лапін. Одна хвилина, Ігор Лапін. Шановні колеги, я не знаю, хто там собі забавку знайшов, але я скажу, що мої хлопці з Айдару сидять на Мар'їнці, і їм такі штучки дуже сильно потрібні. Якщо ви самі хочете зірвати це голосування, то ви не просто зрадники, а ви кремлівські агенти. Це перше вам зауваження. Дайте на Мар'їнку моїм хлопцям цей квадрокоптер. Вони сидять за 200 метрів від сепарів і не знають, де хто знаходиться. Ганьба вам, сволочі! Колеги, я згоден, що безпілотники потрібні на фронті. Як обіцяв, я дам хвилину. Пан Домбровський, я вам дам хвилину. Дам вам виступити. Будь ласка, Сергій Власенко, «Батьківщина». Одна хвилина. Дякую, пане головуючий. Я розумію збудження людей, які голосували за двох, за трьох, за чотирьох. Це перше. По-друге, жодну статтю Регламенту Верховної Ради зазначена штука не порушує. Якщо хтось вважає, що порушує, покажіть статтю Регламенту. По-третє, інформую тих, хто хвилюється за безпілотники на фронті. Сьогодні, після фіксації голосування, цей безпілотник піде на фронт. Від Радикальної партії Олег Ляшко, будь ласка.